Карпати завжди з повагою відносився до футбольного клубу «Легінь», і ми хочемо підтримати всі можливі моменти в розвитку цього клубу. Так, ми сьогодні підписали договір з футбольним клубом «Легінь». Що, про що саме йдеться? Це співпраця як дитячо-юнацького футболу, так і підтримка футбольного клубу «Легінь» юнаків і дорослого складу. Це всебічна інформаційна підтримка, методична підтримка і також підтримка матеріальна. Ми бачимо, з яким натхненням люди, які організатори, керівники футбольного клубу «Легінь» взялися до роботи, і ми щиро підтримуємо їхнє бажання. Завдяки тренерам. Пропозиція надійшла від керівництва футбольного клубу «Легінь», від голови селищної ради. Це було зимою, після свят ми запросили, ми зібрались, поговорили. Попросили допомогти очолити футбольний клуб «Легінь». Я погодився, оскільки я сам брюхівчанин, звичайно, погодився очолити цей клуб і стати головним тренером цього клубу. Наскільки мені відомо, Юрій Федорович Коротиш спілкувався з нашим керівництвом «Легіня» і просто, знаючи, що я брюхівчанин, запропонував мене сюди на посаду тренера. Це усна домовленість, тобто ніяких документів чи якихось. Усно домовилися і все.